В Україну знову вторгся російський напівпорожний так званий гумконвой. 57-ма автоколона заїхала через територію, неконтрольовану українськими прикордонниками із порушенням норм міжнародного та національного права, повідомили у Держприкордонслужбі. Українська міжвідомча група лише візуально оглянула фури, заявили прикордонники, нарахували 46 автомобілів, 35 із них переважно заповнені продуктами та медикаментами, решта автомобілі для супроводу. Раніше українська сторона заявляла, що вантажівки так званого гумконвою доправляли з Росії на Донбас боєприпаси та зброю. Однак після відновлення залізничного сполучення озброєння з Росії транспортується на окуповані території України поїздами. Посилити тиск на Росію для звільнення українських політв'язнів доручив президент України Петро Порошенко Міністерству закордонних справ і профільним відомствам. Саме так глава держави прокоментував рішення російського суду залишити в силі вирок Миколі Карпюку та Станіславу Клиху. Абсурдним, за його словами, є і відмова Москви передати Україні політв'язнів Олега Сенцова та Олександра Кольченка. У Росії заявляють, що у них нібито російські паспорти, у той час як російський омбудсмен визнала, що Кольченко і Сенцов громадяни України. Нагадаємо, 26 жовтня Верховний суд Росії залишив вирок Миколи Карпюку та Станіславу Клиху у силі, а це 22,5 і 20 років в'язниці. Московський суд відхилив апеляцію на арешт українського журналіста Романа Сущенка. Про це у Твіттері написав адвокат Марк Фейгін. Засідання проводилося в закритому режимі, оскільки ФСБ вбачає в справі державну таємницю. Нагадаємо, кореспондента «Укрінформу» Романа Сущенка затримали 30 вересня у Москві. Там він перебував із приватним візитом. Його взяли під варту до 30 листопада. Слідство Російської Федерації звинувачує Сущенка у шпигунстві і роботі на українську розвідку. У Міноборони України такі заяви ми назвали черговою провокацією. Артилерісти Нацгвардії провели масштабні навчання. Вишкіл відбувся на Київщині. Задіяні були самохідні артилерійські установки, гаубиці, 120-міліметрові міномети, протитанкові гармати, зенітні установки, переносні зенітно-ракетні комплекси, а також безпілотники. Підрозділи відпрацьовували дії під час нальоту авіації противника, радіаційного, хімічного та біологічного зараження. Відбивали умовний напад диверсійно-розвідувальних груп противника на колону військової техніки, протидіяли спробі танків противника прорвати передній край оборони, вели боротьбу з ворожими безпілотниками. Нове підприємство на Житомирщині – Кромберт енд Шуберт Україна, що виробляє електротехнічне та оптичне устаткування, відкрив президент нашої держави Петро Порошенко. Він наголосив, що для захисту України є дуже важливими реформи, спрямовані на створення привабливого інвестиційного клімату та залучення інвестицій. Президент зазначив, що захист працівників та боротьба із бідністю – пріоритет діяльності влади. Також Петро Порошенко поспілкувався з колективом підприємств і зазначив, що їхнє виробництво є прикладом реальної підтримки інвесторами незалежності України. З 30 жовтня Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинника будуть переведені на одну годину назад. Перехід на зимовий і літній час відбувається відповідно до постанови Кабінету міністрів від 13 жовтня 96-го року. А вперше перевели стрілки годинника на годину вперед влітку і на годину назад взимку з метою економії енергетичних ресурсів в Великій Британії. Було це у 1908 році. Київрада заклала 200 мільйонів гривень на проведення Євробачення 2017. Цього року на підготовку до пісенного конкурсу виділять третину суми – 50 мільйонів гривень, решту – 150 мільйонів наступного. До наймасштабнішої пісенної події України у Києві заплановано облаштування пішохідних зон, зокрема на Контрактовій площі. Архітектори зробили акцент на розвитку пішохідної та велосипедної інфраструктури, а також на освітленні вулиць.